На Закарпатті оголошено оперативний план «Сирена». Розшукують зловмисників, що з ручного гранатомета обстріляли будинок колишнього очільника міліції області. Дах і мансардне перекриття будинку після пострілу загорілися. Василь Варсаба та його дружина у цей час перебували в будинку, проте родина не постраждала. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне пошкодження знищення чужого майна шляхом вибуху. За вказане діяння передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років. На даний час поліцією Закарпатської області вживаються всі можливі заходи для розкриття даного злочину та затримання винних у скоєнні даного злочину. Василь Варцаба – пенсіонер органів внутрішніх справ. У 2003-2004 роках очолював міліцію Закарпаття. Тоді його звинуватили у фальсифікації виборів мера Мукачевого та навіть оголошували у міжнародний розшук. За часів Януковича Варцаба керував міліцією Івано-Франківської області та Закарпаття. 3 роки тому після Революції Гідності його звільнив з посади міністр Арсен Аваков.